17 травня 2022 року у полоні ворога перебуває син Марини, захисник Маріуполя. Інформацію ми могли узнати тільки від звільненого пограничника, не знаю, як українською мовою, який зв'язався з онучкою в Києві, і на 31 грудня минулого року він був в Курську. Ну, якоби там було все нормально, ну так як, ну може не хотіли ще й говорити все. Я тут, його дочка в Києві, а як же, їздить по іншим містам, їздила в Женеву, ми весь час виходимо. Аби нагадати суспільству та владі про військовослужбовців, які другий рік поспіль у полоні Росії, на мітинг прийшла Катерина, наречена військовополоненого. Потрапив 12 квітня 2022 року в полон з заводу імені Ілліча, місто Маріуполь. Обмінів нема, інформації нема. Чекаємо. Хлопці, які повертались з полону, передавали інформацію про те, що бачили його. Це все. І остання інформація була близько 8 місяців тому. Звертаємось всюди, де тільки можна. Всюди дзвониш, кажуть, ми також нічого не знаємо. Люди будуть знати, не будуть забувати, пам'ятати, більше говорити, і це дійсно допомагає. Тому що з часом війни люди починають забувати, що у нас війна, і що люди, воїни наші перебувають в поганих умовах, перебувають в полоні. Другий рік на повернення з полону тата та дідуся чекає Ольга. Говорить, на мітинги виходить постійно. Вийшло, що тато потрапив раніше, а дідусь пізніше трошки. Чекаємо їх вдома. Надіємося, що скоро всі наші полонені повернуться додому. І всі будуть новорічні свята святкувати разом всіма родинами. Близько 70 людей вишикувались у живий ланцюг, розповіла Лілія Першина, керівниця об'єднання дружин та матерів захисників України. Акція «Не мовчи, полон вбиває» тривала 1 годину. Єлизавета Кротик, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.